мою Івана Васильовича Іванцу. У нього сьогодні особливий день, у нього день народження. Іван Васильович, скільки вам років? 75 хвороб було, а доньці 3 в один день. У 75 років у Іван Васильович молодий батько. Так, да, 3 роки доньці, а в мене 3 дітей хвороб було. Старший 7,5, Ілюшові 5, начало 6-го, а ще малий тепер 3 сьогодні. Подарок мені вчинила жона. Як ви себе почуваєте в 75 років, маючи таку молоду сім'ю, таких діточок, ще неповнолітніх фактично? Добре, я прекрасно ходжу на біциклі, ще й так нормально, спортом мало побігаю, туди-сюди, аби кості розламати. Ви ся женили, так розумію, тепер не зовсім у юному віці. Та ні, я став перший раз батько 67 років. Не запозділися? Та оказується, що ні. Здоров'я є, хвала Богу. Жона нормально робить, діти в школі, в садику. Добре. Нормально, якби ще зарплатні, пенсії нормальні, та може би жити. І з чого ви утримуєте своїх малих діточок? Жінка робить, кажете, так? Да? Так. Ну так я утримую. Я получаю пенсію. Я пенсіонер. Якраз сьогодні 20 років. 20? Як я в пенсії. Я пішов мало раніше. Я на шахті робив. Ну, а жена робить, пішла на роботу, бо стало май скрутно жити, все подорожчало. Та пішла на роботу, хоча вона в декреті ще мала бути. Да. Колишні шахтарі майже добру мають пензію, та не треба вже. А до Ющенка я отримав пензію 3 тисячі. Майвелика до Ющенка. До Ющенка. А похвала Богу, він прийшов до влади та переділив пополам. А всі тепер прийшли до влади, дав би їм Бог здоров'я. Та теж маленько поіскусували з неї. Та тепер у нього 1900 якісь пенсії. Ну, а одним словом, так, є, що тягнемо резину, тягнемо, що буде далі. А більше ніч. Більше ніч. Ніч добро. Ну, бо зверху там кажуть, що і все все на добре. Треба ще маленько потерпіти, та й буде добрі. Це вірите там? Послухайте сюди. Я сам маленько образована людина. Ну, та читаю ми Шевченка. Читаємо і Пушкіна, і Лермонтова. Ну, розумієте, ну, все так виходить, що у нас... Я не звик просити. Ну, просто не звик. До мене були з Білого дому, що до чого. Я не ходжу, не жалуюся, не прошу, не кажу, я не прошу. Мені що положено, ото дають, а що не положено, не дають. А кажу, а тепер як привикли. Копірують Тараса Григоровича Шевченка. Дайте, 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 дайте. Та скільки можна? А я не той чоловік. Та як є, ну то та лиш таке, як є. Ну дивіться, каже, підніме пенсію на 10%. У них 10% то 10 гривень. Вони навіть проценти не знають. Підсчитати, що якщо отримає 1500, то 150 гривень. А вони дадуть 15, ну, гривень. Так, вже, да, та так виходить. Якраз дивлюся, що скільки при владі там, якраз дивимося. Скільки при владі необразованих, підкуплених із документами. Бо у нас образовані. У нас ми образовані,
Або там нет при владі. Чекайте, так по-англійськи говорять, слухайте. А, ну, правильно. Так ви мені скажіть, котрий єврей не говорить по-англійськи. Ну, хоч один є, так їх вони із дитинства вчать англійську. І нас уже заставляють, наших дітей не то, що англійський і не венгерський, хоч тут до 40-45% чистих натуральних венгрів. Допустим, я ся родив при венграх. Мадяри. Да, совершенно верно. Не венгерський, а особливо нужно вчити англійський і німецький. Не венгерський, хоча тут до 47-го года, поки кінчилася війна, поки не віддали наше Закарпаття Україні, до тих пор мови не. А тепер лише англійський і німецький. А тоді було мадярський, русинський, чеський, словацький, польський. Усе ми знали. А тепер ні. А вони забули свій батьківський язик? Звісно, що ні. Ну, звісно, у нас подкарпатські русини, у нас не. Наш язик совпадає із словацьким, із руським, із мадярським. Бо тому що ми подкарпатські. Ну, навіть є слова такі ж підходящий до українського. Но всяк є. Бо я ся родив при демократії. Ну тоді були демократи не сяк, а й багатий помагав бідному. Не треба було його просити. Ну, а тепер і просиш, а не дають. А партії я не був, я комсомолець був. А кому із керівництва найбільше ви довіряєте, може, президентові, голові Верховної Ради чи голові Кабміну? Йой, нікому не довіряю. Нікому буквально. Ну, буквально, абсолютно. А може ви Путінові довіряєте? Ну, Путінові слегка май симпатизирую. Если бы ты правди. Серьезно? Серьезно. Если бы ты правди, я ему май симпатизирую. А как бы он... Тому что... Что он? Из воинов пішов на Донбас хочет забрать, не. Крым уже забрал. Это все неправда. Как неправда? Він на Донбас з воїнов не пішов. Войну вчинили ми самі між собою. Я там жив 20 років. Я шахтер був. Чого я так рано в пенсії? Тому що я був шахтер. Я жив у Краснодоні, шахта один піс робив. Нічого, там люди точно такі, як я. Точно так. Із Хмельницька, із Тернополя, із Івано-Франковська, із Закарпаття. Там туди везли присоюзові. Тут нема ті шахти. Совершенно верно, піднімати шахти, бо тому що не було робочих, треба було вуголь на електростанції. Ну, правда, проблема не була. А й самі межі собою. Так і то українці, і це українці. Ну, нащо воювати? Коли закінчить, на вашу думку, війна? Та я... Я думаю, що то скоро ся не кончить, мови не, скоро ся не кончить. А й треба політикам сісти за стіл та переговорити, аби діти не гинули. Що з росіяни, мені різниці не є. Що у мене в Росії половина моєї сім'ї, у Венгрії половина сім'ї. У мене повно родичів, і там, і ту, і ту. І на Україні, і в Вінницькій області, і в Херсонській. Яка мені рада. Просто не треба обвивилися. А там гинуть.
20, 18 років, 30. Дивлюся, дурні ще йдуть у 60 років. То не дурні. Та куди ти лізеш? Ледь виходиш. А поки молоді не хочуть, то вже йдуть старі. Йдуть за те, що не є в них копійки. Робити ні за що. Десь підеш на пана робити, не виплатить. От. А жити дітям, онукам, то треба їсти. Завто вони йдуть за кусок хліба. Тобто, то невозможно таке, так робити. Настоящий геноцид. 33-й рік. Як кажуть, що руські зробили геноцид. 33-й. Тепер 2016-й, після війни, скільки пройшло, а ми пішли взад на тисячоліття. Ну, то, так не може бути, як вони роблять. Ну, бо кажуть, вже скоро він буде безвізовий режим, може буде собі свободно у Європу. Вони збираються десь із діточками своїми. У Брюссель десь, у Париж. Ну, послухайте, я казав і кажу, хто не знає географію, нехай не лізе у правительство. У нас центр Європи у Рахові. Ну так куди ми ліземо, якщо центр у Рахові? Та їм треба до нас тягнутися, а не нам туди. Та щось вони до нас не дуже хочуть. А якщо, да, а якщо хочуть ціни такі найправильно ся виражають. Бо, допустим, Франція, Італія, Німеччина. Найся правильно виражав, що ми живемо в Європі, а просто говоримо, Франція або в Італії так живуть, а ми живемо в Європі. Так, якщо нам ціни дають їхні, так при чому тут вони і при чому тут ми? Нам ціни наші, заробіток наш, і все. Причому тут долар, долар за океаном, за тисячу кілометрів, а долар варіює нас. Так чого ми ся маємо продавати доларом? Ну, хто такое чув? Та не так є. Ну, хто такое чув? Чого форінти тут не ходять? А ходять долар. Чого не рівняємося по форінтах, по рублях, по долару? Тому що комусь нашим нужна Америка. А не сусіда. Нам в першу чергу, бо треба дружити з сусідами. Польща, Румун, Венгрія, Росія. От. Як кажуть, кот твій перший друг, сусід, кот твій перший враг, сусід. Так все й получить. Ну, так все й получає. Ну, так треба з сусідом дружити, а не з-за морі. 85 років, молодий батько, перспективний, бо діточок треба підняти ще на ноги. Не. Що бисте хотіли побажати, от, може якісь поради дати молодим людям, як зберегти здоров'я? Ну, послухайте, во-первых, я випити вип'ю, але ніколи я п'яний не був. Там у мене троє дітей, представте, 67 років. Казала б це, напився. 69-й родилась, напився. 72-й напився. Такий возраст. Але ж я не напився, я наоборот прийшов додому, порядок чинив. Істина готовив, що не їсти понив. От так. Ну я ніколи. А їм ото, що обично, що й. Ну, головне не пити. Випити, може, дивіться сюди, я ще чоловік, мені ще жун треба два рази кутити, мова не є. Ну,
Без їхніх рицелінів, там, чорта біса, що там рекламують. Я то навіть і не читаю. А заборонні вони... якісь методи у вас є такі? Ні. Уп'ю рано собі 25 грамів, якщо давлення. Сів, заїв, до свидання на цьому коні. Та я ще ходжу прекрасно, та йде. Я й тепер пішком буваш куди, за 5 кілометрів. Добре. Та я й молодом то теж лав. Но головне не пити. Пиття не добре діло. Пиття не добре. Або й курити майже не дуже добре. А курити я не курив. Я після армії почав курити, а потім я бросив курити. А наче їм на очі не видіти. Та й на другий етаж піднявся, та я задихався. А потім зайшов їм в інтернет, та там мені казали. Жона. Добрий день. Ну якраз жона. Заходь. Ну, а якраз зайшов їм в інтернет, та там кажуть, що... Так і так, кажу, на очі славно. Кажуть... Треба було раніше лишати курити, а тепер каже курити. Я почав курити і почав навіть. Я читаю вас це без проблем. Ми щиро вітаємо вас теж з такою датою, 75 років. Бажаємо, щоб у вас все було окей, аби діточки росли, і аби вися добре мали, і були щасливі в цьому житті. Дякуємо.